Голову Тернопільської обласної ради Михайла Головка триматимуть під вартою. Такий запобіжний захід обрав йому Вищий антикорупційний суд. Він буде під вартою 60 діб, якщо не внесе заставу 805 тисяч 200 гривень. Михайло Головко – один з трьох підозрюваних у вимаганні хабаря у підприємця. Йдеться про понад 2 мільйони гривень. Інші підозрювані – заступники голови обласної військової адміністрації Ігор Дем'янчук та Ігор Гайдук. Ігор Дем'янчук також буде під вартою 60 діб або внесе заставу 805 тисяч 200 гривень.